Доброго вечора. В ефірі Прайм на телеканалі АТР. Це час, коли ми обговорюємо найважливіші події у світі, у Криму, в Україні. І запрошуємо в гості людей, які дуже добре розуміються на внутрішній чи зовнішній політиці. Сьогодні наш гість, легендарний комбат український Андрій Тетерук. Вітаю вас. Доброго вечора. Доброго вечора. І почати, звісно, я хочу з тих подій, які відбуваються у Криму. Напевно, я думаю, що ви слідкуєте за ними. І знаєте про те, що затриманий перший заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу і затримані з ним по сфабрикованій справі люди, їх катують. Нібито терористична була. Їх катують страшно просто. Самого Нарімана не катували фізично, але людей, з яких хотіли свідчення, якісь там вибити. Я знаю, навіть електричним струмом. Так, через вухи. Да. Абсолютно жахливі речі чути в 21 сторіччі. Я коли читаю, я ще більше набуваюсь переконання, що з Росією ми не розійдемось ніяк посередині, не дивлячись в очі. Я думаю, що за всі ці злочини, які вони скоюють проти України і українців, врешті-решт ми маємо домогтись справедливого покарання для кожного, хто вчиняв ці тортури, гвалтування, вбивства, каліцтво українців. До речі. Це дуже важливі речі, щоб це не повторювалося знову. До речі, діями силовиків і арештами кримських татар керував зрадник з числа колишніх співробітників Міністерства внутрішніх справ України, його на ім'я Сергій Ніколаєв. Сергію Ніколаєву ми нагадаємо про відповідальність за всі тим катам, які займалися катуванням наших людей, що відповідальність настане. Це без сумнівів так і буде, і Андрій Тетерук, я у цьому впевнений. Ось, і керівник Меджлісу про це написав, що саме зрадники, вони найбільш такі рітіли, я так російською мовою кажуть, виконавці таких доручень, скажімо так. У них немає іншого виходу, вони розуміють, що всі мости для них повернення додому спалені, а ворог насправді гидується так само мати з ними будь-які серйозні відносини. Ось тому для самої брудної роботи вони використовують і зрадників. Доля зрадника, вона не є шляхетною і не була ніколи, і до них ставляться з презирством, причому як свої, так і вороги. Тому цілком очевидно, що їх гіркий хліб, скажімо, зрадника їм не дається просто так. Вони вчиняють не тільки перший злочин зради своєї батьківщини, але й тим, що беруть участь у незаконних тортурах, катуваннях українців, які мають сміливість бути українцями на своїй землі. Це насправді їх дратує найбільше. Тому що вони в них бачать свою повну протилежність. Тобто вони мають сміливість в оточенні ворога казати «я людина» з великої літери, тому що я вас не боюсь. І навіть оці тортури не можуть зламати людей або, знаєте, не змінюють загальну систему. Ніхто не змінює свої позиції. Раз нас будуть катувати, все, знаєте, ми давайте піднімемо. Опір переходить на зовсім інший рівень, глибинний, але він не пропадає. І я не бачу просто перспективи для Російської Федерації, для оцих їх посіпак, змінити ситуацію на краще. Вони що, винищать всіх, як це хотів зробити Сталін? Вони будуть переселяти, щоб забути всіх? Слухайте, ця мета, вона не має нічого спільного з нашим з вами майбутнім. Вона закінчиться лише винесенням вироків. Я більше ніж переконаний. Хоча дуже багато людей кажуть, хто? Путін? Хто? Лідер ядерної держави? Але слухайте, давайте ми за останні 50 років подивимось, скільки було знищено диктаторів, держав, які так само мали нафту, які розробляли і мали ядерну або хімічну, біологічну зброю. Знаєте, Андрій, вони закінчили не було в ліжку не коли прийшов час, а коли настав певний перебіг подій, який силомиць позбавив їх життя. І так само про вічні імперії. Нічого не було більш вічного. І німецький рейх германський, він теж був вже вічний. І росіяни про себе кажуть, що вони вічні. Вони натягують на себе третій рейх просто. Для них це ідея фікс така, знаєте. Не тільки перебрати на себе всі досягнення того, як гітлерівська Німеччина
втілювала свій план життя. Починаючи від геббельської абсолютно дикунської пропаганди, закінчуючи знищенням своїх опонентів в усілякий незаконний спосіб, то Росія зараз, якщо б зараз заглянути в пекло і провести, знаєте, таке бліц-інтерв'ю у Гітлера, Гіммлера і просто... Що б вони сказали на вас? Вони б сказали, слухайте, вони нас переплюнули. Вони просто пишались керівництвом Кремля, тому що вони б в них бачили талановитих учнів, які забрали майже все надбання гітлерівської Німеччини і просто конвертували це на сучасні технології. Подивіться, і що вони роблять зі своїми опонентами, отруюючи їх речовинами, знищуючи їх за найменший прояв. Вони завжди так робили. Бандеру вони вбили Троцького опонента. Тобто, і саме головне, що вони не здатні це робити в, скажімо, в шляхетний спосіб, в спосіб прямої конкуренції. Це завжди із-під поли, знаєте, як то кажуть, оцим лідорубчиком. Так, щоб всі розуміли, а довести було неможливо. Оцей ізуїтський спосіб ведення своєї внутрішньої і зовнішньої політики. Андрію, я пропоную повернутися на людей, яким зараз дуже погано, але які не втрачають силу духу. Ось, наприклад... І не треба. Якщо вони нас дивляться або дочують інформацію, друзі, залишайтесь сильними, тому що жоден ворог вас не здатен зламати, якщо ви маєте внутрішні переконання, що ви робите правильну справу і на вашому боці правда. Нам всім в житті випадають дуже складні випробування, але я коли був в Іловайську і вважалось, що кожна хвилина була майже останньою, я знав, що Бог не посилає випробування, які ми не здатні подолати. І тому тримайтеся, ми обов'язково повернемось на нашу землю, і звільнимо і вас, і ваших друзів, а ви будете свідчити проти тих катів, які щодо вас зараз вчиняють злочини. Дякую за ці слова. Від Андрія це дуже важливо і чесно. Ось що сказав Асан Ахтемов, саме той, кого катували за вуха, електроди надавали на вуха і пускали струм через мозок. Так? Він сказав, я біжати нікуди не буду, вбивайте мене тут. Вони ж його вивозили за місто, за Бахчисарай і казали, там стріляли, казали, тікай, ми в тебе вб'ємо. Організувати нібито втечу. Так, але він витримав все одно, і ми намагаємося зв'язатися з його адвокатом Айдером Азаматом. Це буде трохи пізніше, але зараз з нами на зв'язку на прямому відомий політичний аналітик, публіцист. Він колись жив у Росії, вже декілька років живе в Америці. Це Андрій Андрійович Піантковський. Вітаю вас, Андрій Андрійович. Добрий вечір, Айдар. У мене в студії Андрій Тетерук, напевно, ви знайомі, заочно. Ми пересікалися в ефірах. Так, звісно. Доброго вечора. Ось я пропоную таку бесіду на трьох, але, звісно, якщо ми вас запросили, ми хочемо знати в першу чергу вашу. Є нічого ще українською говорю, чи перейти на російську все ж таки? Я розумію вас. Я ще щось не зрозуміло, тоді скажіть, я перекладу. Значить, ми обговорюємо те, про що ви, напевно, знаєте, про нову хвилю арештів, про нову хвилю репресій у Криму, під яку потрапила людина Наріман Джелял, який є першим заступником голови Меджлісу кримськотатарського народу, який був на кримській платформі, виступав там, спілкувався з західними лідерами, міністрами, президентами, прем'єр-міністрами, тощо виступав, а потім він повернувся до Криму, і напевно він знав, що так буде, і він це підтвердив. Я просто пропоную нам разом усім послухати маленький шматочок з його другого листа з в'язниці, в якому він розповідає про свою думку, нам передає через адвоката Миколу Полозова. Зараз звинувачення від 10 до 15 років, але важливо розуміти, що у статті 281 Кримінального кодексу Російської Федерації є ще друга частина, яка вводить додаткову кваліфікацію – організована злочинна група. І слідству нічого не заважає ще більше посилити звинувачення Наріману і братам Ахтемовим. Я був готовий до такого розвитку подій і, за прикладом старших братів, не маю наміру відступати від власних переконань. Буду продовжувати боротьбу доступними мені тут, у в'язниці, способами. Під час обшуку в моєму будинку співробітник, який його проводив, між іншим сказав: «Ваша зброя – слово, а це набагато небезпечніше. Тож моя зброя зі мною».
Ну, коли він каже Наріман про старших братів, він має на увазі, звісно, Мустафу Джемілєва і інших, які боролися, які сиділи ще в радянських в'язницях. Мустафа Джемілєв сидів там загалом 14 років, але переміг все ж таки. Я питаю вас, Андрію Андрійовичу, як ви оцінюєте причини, наслідки можливі цих затримань? Що буде далі? Що далі буде робити Путін, на вашу думку, з кримськими татарами і взагалі з Україною? Ну, это очень близкая для меня тема. Я обвиняюсь там речь шла о статье 281, а я нахожусь в бегах и розыске по обвинению в 2 пунктах статьи 282. Это экстремистская деятельность и создание экстремистской организации. Ну, вы похожи, Андрей Андреевич, вы типичный экстремист и террорист. Просто видно, что вы, так сказать, опасны очень. Да, вот. Никак они не могут добиться моей выдачи правительством Соединенных Штатов. Ну, даже несмотря на то, что я как очень резко критиковал президента Трампа, а сейчас президента Байдена, за его недостаточное выполнение обязанностей лидера свободного мира, на мой взгляд, но тем не менее американская юрисдикция меня не выдает. Ну, в этом нет ничего нового. Это же традиция идет там с 7 ноября 2017 года. Сначала была в Советском Союзе это была статья 58-Б, антисоветская агитация. Потом это в сталинский период. В брежневской она трансформировалась в клевете на социалистическую действительность, по которой, помните, первыми пошли Синявский, Даниэль и потом масса других. То есть преследование за слово, за публицистическую деятельность, оно в природе такого фашистского советского режима. Что касается вот такой пиковой активности вот в последние буквально недели и дни, но это усиление общего давления Путина на всех направлениях. Он явно готовится к такой, как в его представлении, решающей схватке с Западом. Не только на Путина, но на всех тиранов мира. Громадное, вдохновляющее, я бы сказал, впечатление произвела, конечно, репутационная катастрофа Соединенных Штатов в Кабуле. И они полагают, что вот уже они в шаге от того, чтобы одержать решающую историческую победу над Западом и западной цивилизацией. И осталось у них только для этого 2 маленьких последних удара. Это нанести поражение Украине и нанести поражение Тайваню. Покорить Украину и покорить Тайвань. И вот эти 2 фашистских диктатора, китайский и российский, они готовятся. Вы видели вчера драматическая сцена в Соединенных Штатах, когда конгрессмены вытащили в палату представителей Блинкена и говорили как раз об этом. Требовали, чтобы он под запись там подтвердил обязанность Соединенных Штатов защищать Украину и Тайвань, да. Да, Украина это рядом, это 2 символа, 2 бастиона свободы, если хотите. Вот я уже сказал, что понимаете, это, к сожалению, удручающе. Извините, я немножко отвлекаюсь от темы, но это ведь связано одно с другим. Вот вся эта зачистка любой оппозиции, любого протеста, это всегда она возникает во время крупнейших внешнеполитических авантюр и очень органично с этим связано. Вот тенденция ухода Америки от роли лидера свободного мира, она была же совершенно это органично и для Обамы, и для Трампа. Вот, но это начиная даже с Буша-младшего с Грузии, честно говоря. Да, хотя, вы знаете, по теперешним масштабам, по сегодняшним масштабам Буш реагировал гораздо жестче. Ну да, это правда. И он и двинул флот. И я помню, я был тогда в Вашингтоне вечером 12 августа, раз уж вы заговорили, дайте мне слово за Буша замолвить. Он появился на лужайке Белого дома, сказал, у меня есть сведения, что через несколько часов Россия попытается захватить Тбилисский аэропорт. Это действительно было так. И я вот очень рекомендую этому не делать. И более того, были посланы самолеты с американским персоналом, которые просто обозначали свое присутствие
Тбилисском аэропорту, так же, как вот лидеры нескольких европейских стран стояли с ней. Так, эта реакция на Грузию была более решительной. Да, мы просто подзабыли. И, кстати, я ремарочку маленькую. Джордж Буш-младший был последним президентом США, который был в действующей армии. Все остальные гражданские. И это не случайно, да, и это не Из случайно. Гарвардов и так далее, да. Вот Трамп продолжатель дела Обамы, только если Обама был за уход из мировой политики с крайне левых позиций, он был убежден, что Америка виновна перед угнетенными народами мира. Помните, он первый год своего президентства разъезжал и там кланялся, извинялся перед всякими мерзавцами. А Трамп с правых позиций, что нам не нужны все эти союзники, Европа, они нас эксплуатируют, бабки надо делать, America First, это заниматься только экономикой и никаких обязанностей. Вот Буш, казалось бы, Байден пришел с противоположных позиций, которые он декларировал в своей избирательной. Ну да, Путин убийца, в конце концов. Да. Да, и диктатура Путина кончится при моем президентстве, одно из его выступлений. Но первый же свой кастинг на роль лидера свободного мира он бездарно провалил в Женеве. И это поняли все в Америке. Не республиканцы, а CNN заглавила свой репортаж «Путин получил от Байдена все, что он хотел». Это вызвало очень большое возмущение. Вот сейчас идет в Америке очень большая борьба с с пропутинским такой фракции в байденовской администрации, такая Путин-Ферштейн. Подавляющее большинство американского истеблишмента, они очень твердо настроены в поддержку Украины. Они видят вот этот геополитический контекст. Решается вопрос не Украины, решается вопрос Запада. Андрей Андреевич, но нам Украина прежде всего интересна. Вот хочу сакцентировать внимание на этом. То есть все-таки есть некая такая двухпартийная серьезная поддержка, что мы вот с Андреем и со всеми, кто нас смотрит, может быть уверены в том, что украинская армия действительно получит серьезное вооружение и боеспособность повысится в ближайший год, два, три, как обещано. Вы очень правильно ставите вопрос. Вот в отличие от многих, еще даже вот я в последнее время редко критикую украинское руководство. Так у меня военный в эфире, я же не могу иначе ставить вопрос. Ну вот, я им все равно говорю, перестаньте вот этот дурацкий вопрос задавать им, почему нас не принимают в НАТО. Вы ставите людей в неудобное положение. Не говорят вам врать, нести какую-то хрень, что вы там не выполнили какие-то. Они не принимают вас в НАТО, потому что они не готовы посылать дивизии американские сражаться. Это надо признать фактом. Да они просто боятся России, давай честно скажем это. Андрей хочет что-то сказать. Насправді ця позиція... Давайте конкретно. Давайте вот это бояться конкретизируем. Посылать солдат они не будут. Ну, просто потому, что ни один американский президент это не сможет объяснить. Но это не значит, что они не могут оказать серьезную помощь. Вот вы как раз поставили очень сфокусированный вопрос. Они могут оказать очень серьезную помощь вооружением. Об этом и шла речь. И в том числе в переговорах в Пентагоне, где было заключено оборонное соглашение. И я полагаю, что вот при сегодняшнем политической ситуации в Соединенных Штатах от этой обязанности Байден и Блинкен уклониться не смогут, о чем им вчера напомнили. И кроме того, еще, что я хочу сказать, у них, может быть, даже больше, конечно, помощь вооружению нужна сейчас, противовоздушная оборона, нужны Патриот, но еще больше, но они могут разрушить этот режим в течение нескольких дней применением тех 3 мер, вот которыми Байден грозился Путину во время маневров вокруг Украины. Это отключение от СВИФТа, это газовое и нефтяное эмбарго, которое, между прочим, перечеркивает и всякие разговоры о Северном потоке. И третье, это немедленный арест русского триллиона, активов абсолютно погоджуюсь. Андрій Андрійович, просто я хотів дати слово Андрію, вашому тьозки, він хотів щось запитати. Тут дійсно цікава ваша думка, і вона в цілому коректна, але питання, скоріше за все, в слабкості української влади персонально в нашому верховному головнокомандувачі Зеленському, який, вступаючи на пост президента, дуже далеко був від реалій, в яких йому треба приймати рішення. І тому його оці заяви, що я з Путіним здатен домовитись, що я йому буду зазирати в очі, і я там здатен побачити бажання щось вирішуватись, воно насправді зіграло проти України, нанесло велику шкоду. Ми втратили час, і ми зараз не є
надійними для західних партнерів, щоб нам давало зброю, а ми цю зброю... Тобто довіру треба повертати. Безумовно, безумовно. І оце питання його, ну, знаєте, воно дійсно викликає сором у будь-якої притомної людини. Байден, чого ми не в НАТО? Да тому що перед нами стоїть, це наша відповідальність українського народу, українського війська, українського політичного і військового керівництва робити все, щоб наш сектор безпеки, наша армія набувала якомога швидше тих стандартів, щоб ми просто не мали іншого шансу, ніж бути прийнятими в НАТО. Але це питання номер один – це посилення нашого сектору безпеки і України в цілому. Але друге, не менш важливе – послаблення ворога до того рівня, коли вони не здатні будуть фінансувати цю безглузду війну. Це вже ми не можемо. Але правильно, але ми можемо залучати до цього наших партнерів. І от якраз оці всі західні партнери, починаючи з Байдена, головного нашого союзника, мали б системно і цілеспрямовано взаємодіяти з Україною, щоб оці дві дуже важливі речі балансувалися. Тобто Україна ставала сильнішою, а Росія послаблювалась. Якщо цього не робити, то ворог буде, ворог, Росія, Путін, ототожнюємо в одній особі Путіні, завжди буде вважати, що для нього є шанс напасти на Україну і залишитись безкарним. Оце головний для нього мотиватор. Навіть без війни він може там маневрувати, торгуватися з Заходом. Тут дуже важливо, що це в українському війську, серед добровольців, серед українських волонтерів, українських патріотів дуже потужний намір при будь-яких обставинах брати в руки зброю і захищати країну. Тобто оця мета Путіна – прийти сюди і панувати, вона настільки далека від реальності, що він може захопити частину території, він не зможе втримати. Ось що він в 2014 році не зрозумів і з'їв облизня, як то кажуть в Україні. І що він готує зараз зробити, очевидно, з Лукашенко, там оці маневри, проводячи поблизу кордонів з Україною. Ми повернемося до цього питання, просто зараз дуже небезпечні речі, і тут головне не бути самозаспокоєними, що нібито він тоді не напав повномасштабно, і зараз то... Не може бути жодної впевненості в цьому і гарантії. Я просто хочу сказати, що зараз телефонний дзвінок у прямий етер – це для нас найважливіше від глядачів. І має питання наш глядач до саме Андрія Андрійовича П'янковського. Добрий вечір, ви в етері прямому. Кажіть, хто ви, звідки, і ставте це запитання нашому гостю скайпом. Добрый вечер, это Луганщина, Наталья. Вы говорите, Америка не будет за нас воевать, так они пусть воюют за себя, поскольку Россия, она же не напала на нас первично, она нарушила международное право. Вот какой контекст надо рассматривать. То право, по которому живет цивилизованный мир. И они также жертвы этой агрессии. Если они этого не понимают, то извините. И еще один вопрос. Кажется, наверное, в конце 90-х, такой персонаж, как Дмитрий Рогозин, был спецпредставителем Российской Федерации при штаб-квартире НАТО в Брюсселе. То есть они были настолько интегрированы в НАТО, что можно было сказать, что они уже и де-факто, частично де-юре Россия была в НАТО. Вот, меня интересует, какие домашние задания выполнила Россия, какие реформы провела, как она строила, почему все устраивало в этой стране? Тогда это было решение общее. Андрей Андреевич. С вашим сарказмом и с вашим негодованием, я уже частично об этом говорил. Все эти задания выдумываются Вашингтоном и Брюсселем для того, чтобы скрыть неприятную, стыдную для них правду, что сражаться за Украину они не готовы. Вот они таковы, таков Запад. Дай Бог, если Украина сама готова сражаться, и не только для себя, за себя. Она сейчас делает для защиты Запада больше, чем любая другая страна НАТО. Ведь посмотрите, сейчас Путин снова возобновил гибридную войну против Прибалтики. Она же была очень активна в 2014 году. И только поражение в Украине, если бы он преуспел с Новороссией, то двинулся бы на Прибалтику. Сейчас, воодушевленный вот этой картиной такого, в его представлении ухода из мировой политики Соединенных Штатов, он снова возобновляет
представляет свою глобальную повестку. Украина в данный момент является лидером свободного мира и просто за шиворот вытягивает Америку на эту роль лидера свободного мира. А что касается, вы совершенно правильно спрашиваете о критериях, а какие выдающиеся реформы, о которых только может мечтать Украина, провели, например, такие члены НАТО новые, как Албания, Северная Македония, Черногория и так далее. То есть давайте воспринимать Запад таким, каким он есть. Лично сражаться за Украину, а практически за себя, он не готов. Ну, пусть поставляет вооружение, пусть принимает вот тот комплекс экономических мер, который может обрушить путинский режим. Это очень полезный союзник. И, по-моему, вот сейчас как раз налаживаются это рабочие отношения, опираясь вот на то большинство проукраїнське в американському істеблішменті. Андрій Андрійович, мені підказують вуха редактори, що вам треба йти вже. Тоді останнє запитання, ну, воно дуже серйозне. Що робити з тим, що Кремль продовжує захоплювати кримських татар, і як нам їх повертати, в який спосіб, як, у кого просити допомоги в цьому? Ось Зеленський же приніс Байдену там перелік наших політв'язнів, да, які утримуються в російських тюрмах чи на окупованих територіях, але ж реакцією на це були нові захоплення в Криму, причому першого заступника голови Меджлісу. Що робити із цим в першу чергу? Ну, все, что нужно в плане информирования общественного мнения, протеста вы делаете. Но радикально эта проблема может быть решена только с падением путинского режима и возвращением Крыма Украине. Вы знаете, мне кажется, что это будет быстрее, чем в случае Прибалтики. Ну, я просто все сигналы, это тема для большой... Мое такое глубокое ощущение, что Путин сейчас полезет в военно-политическую авантюру в Украине, и это приведет к его гибели. Це після того, вибачте за уточнення, коли він фактично приєднав вже Білорусь і відкрив там Північний фронт. Ну, для нас це Північний фронт. Ну, они ввели себя если вы иногда краем глаза смотрите российские каналы, они ввели себя уже в такое состояние истерии сами, что соскочить с него уже не могут. Це я знаю, там такий угар просто мілітаристський. Дякую вам. Дякую вам, Андрій Андрійович. Ждите им и закончите эту проблему. Гарного дня вам. Я бажаю вам стати пророком при житті. Слава Україні! Героям слава. Смерть ворога. Ось такий прогноз. З одного боку, Андрій Андрійович каже, що він оптимістичний, а з іншого боку, воювати доведеться, якщо що, нам. Ось як ви, Андрію, як військовий, бачите це відкриття, ну, вже де-факто Північного фронту, і що ми маємо робити як держава? Ну, досвід пана П'янковського, він був в статусі радника Путіна, він досконало знає цю людину. Ні, ви плутаєте його з Андрієм Іларіоновим. А, може, да, точно, перепрошую, це моя провина, точно. Він глибоко розуміє реалії, і тому він знає, що Путін ніколи не почне давати назад, Точно. коли Його менталітет він має перед собою слабку здобич. Вони ніколи не нападатимуть на сильну країну. Вони завжди доводять її до того рівня слабкості, коли вони можуть вже бряцати зброю і показувати, що вони непереможні, вони обов'язково всіх перемагають. І насправді всі ці пірові перемоги закінчуються дуже погано для тих територій, які кричали «Путін, приді», або вітали там русських окупаційних оцих вояк. Придністров'я, Осетія, де будь-який регіон, де Росія зайшла своїм чоботом, він починає стрімко деградувати, і життя там практично зупиняється. Тому, насправді, я думаю, що Путін буде робити ці спроби, тому що він щиро вірить в свою місійність, що він є імператором, який збере втрачені імперією землі. Він бачить в цьому свою головну мету, тому що його влада вже не цікавить, він має абсолютну владу, йому нема куди прогресувати, тобто в нього є єдиний прогрес – здійснити цю нездійсненну мету, повернути Радянський Союз до версії 2.0. І
він буде робити все можливе тільки виключно в цьому напрямку. Його не цікавить розвиток добробуту громадян Російської Федерації, його не цікавить розвиток економіки, його нічого не цікавить. В нього влада узурпована насправді хунтою, тому що все там ФСБшне, це грушне кодло, яке навколо нього стоїть на посадах, воно якраз і підпадає під Вони відтиснули, до речі, олігархів всіх, тобто вони там всіх перемололи від засобів масової інформації, власників, олігархів, всіх. Зараз всі працюють на цю хунту, вся економіка Росії працює на хунту, а хунта хоче займатися єдиним головним питанням. Тому ризик того, що відбувається поблизу наших кордонів, є надзвичайно високий. І я би ніколи не переводив питання, що Путін нападе. Він вже напав. Він просто може наростити рівень небезпеки, і ми можемо дати йому в разі неготовності можливість захопити нові території. Я би дуже не хотів цього, недооцінки готовності ворога напасти. Тому що дуже багато людей починають казати, ну що ви знову лякалкою нас лякаєте? Що ви Путіну знову... це не вигідно. Путін нападе, Путін... Вони переходять площину сарказму, не розуміючи, що жодна держава не може тримати в стадії бойової готовності таку надзвичайно високу кількість військової техніки і особового складу. Так не буває. Таке приведення до бойової готовності завжди закінчується або застосуванням цих військ, або відведенням до пунктів постійної дислокації. Ми не бачимо готовності відводити війська в пункти постійної дислокації. Він жодного разу такого не робить. Тому ситуація є дуже і дуже небезпечною. До неї треба бути готовим. Ми на цій темі зробимо невелику паузу. Ми повернемося зараз до Криму, а потім обговоримо загрози для загальнонаціональні. У нас на зв'язку телефоном адвокат Айдер Азаматов. Селям алейкум, Айдер бей. Алейкум селям. Айдер Азаматов – це та сама людина, яка декілька днів намагалася зустрітися зі своїм підзахисним, якраз про якого ми згадували, про Асана, якого катували з допомогою, вибачте таке слово, з допомогою електричного струму. І нарешті вони зустрілися, і нарешті він розказав Айдеру все, що відбувалося. Що зараз, Айдере, що буде далі? Розповідайте, будь ласка, нашим глядачам. Я сегодня его увидел второй раз за эти 2 дня. Вчера мне удалось его увидеть в следственном изоляторе один, где я подписал соглашение, он написал заявление о том, что отказывается от адвоката по назначению. И я смог его опросить наконец-то о событиях, которые происходили с ним с 3 на 4 сентября, ну и последующим. Да, действительно, пытки, о которых говорил его брат Азиз, они подтвердились. Действительно, его очень жестоко пытали. По сути, он не выдержал, как и любой другой человек бы не выдержал, и дал показания, которые имеются в материалах дела сейчас, что они совершили преступление, диверсию они совершили. Они признают все это, что он признает, он раскаивается, я в повинный он написал. И это все было вследствие оказанного на него давления, физического, в первую очередь, психологического. Сегодня, наконец-то, меня допустил следователь для его защиты в уголовном деле. То есть вот уже почти неделю я не мог понять свой процессуальный статус, хотя я знал, что я его защищаю. Однако следствие вот никак не давало мне доступ принять участие в следственных действиях. Я сегодня его увидел, Асана.
Щось із зв'язком у нас, так? Давайте перетелефонуємо швидко, Айдар. Я просто хотів запитати його, як буде далі, чи зможемо чи зможе він там спростувати, чи якось протестувати ті свідчення, в лапках, які були вибиті катуванням з допомогою струму через мозок. Ну, взагалі. Дивіться, насправді в цій ситуації кожному українцю, кожному кримському татарину треба розуміти, що головне врятувати своє життя. І так само, як, наприклад, держава Ізраїль вчить своїх громадян при потраплянні в полон давати всі свідчення, робити все, щоб врятувати своє життя, а держава зробить все можливе, щоб якнайшвидше їх повернути. Тому що, насправді, ми маємо перестати себе тішити ілюзіями, що Росія поводить себе людяно, в правовому площині або робить будь-який цивілізований спосіб поводження навіть зі своїми громадянами, не кажучи про тих, проти кого вона воює. І насправді ті, хто не розуміє, що відчуває людина в полоні, і не може зараз, наприклад, зрозуміти, що відчувають ті кримські татари, які зараз потерпають від тортур, я б радив почитати свідчення українського політв'язня Івана Багрянова, який написав «Сад Гециманський». Хто не читав, я просто наполегливо раджу зрозуміти, який шлях проходить людина, коли вона протистоїть системі, оцій репресивній радянській, а зараз російській системі, перебуваючи за ґратами. Ця книга написана на підставі власного досвіду. І вона розкриває абсолютно безжальність у цих катів, цієї системи, яка хоче розчавити людину, яка не здатна їй коритися. Тому тут насправді не треба нічого робити. Хай вони дають покази, почнеться судовий процес, тоді можна вже казати, що мене тортурами... Да, ось я про це і хочу запитати. Це дуже важливо, щоб донести до них думку, щоб вони не дозволяли над собою нелюдське поводження. Так, це зараз знову на зв'язку у нас Айдар Азаматов, адвокат. Айдар Бей, ми тут якраз з Андрієм Тетеруком, який військовий, який знає, що таке катування, що таке російський полон. Він розповідав про долю свого побратима, який навіть книжку про це написав. Ні, це не побратим, це український письменник. Це він Другої світової. В мене були під час Іловайська, так само в мене... В принципі ж нічого не змінюється з цими росіянами. Так, мої хлопці потрапили в полон, і вони мені так само розповідали про тортури, які відбувалися. Тобто звинувачувати ніхто не буде. Асана, Азіза жодним чином. А як нам, як ти, Айдарбей, будеш робити, щоб довести всьому світові, що це просто, це не варті уваги, ці покази і все це ганебне шоу, таке жорстоке. Алло, Айдар. Да, я так скажу. Сегодня Асан все свои показания, которые давал ранее давлением, под пытками, он от них отказался. Машаллах. Он сказал, что они были, эти показания даны под давлением, под пытками, и он себя виновным не признает. На данном этапе он пока отказался давать какие-либо показания, но ранее данные показания он опроверг. То есть он сказал, что они недействительны. Сами еще провели ряд следственных действий. И на этом пока все. Меня должны ознакомить с документами некоторыми, которые уже были предоставлены Асану в мое отсутствие с адвокатом по назначению. Однако, учитывая то, что я уже вступил в дело, я допущен к его защите, то по закону меня должны ознакомить с этими материалами. В целом Асан уже приходит в себя, хотя ему и сложно после испытанного, но он нашел в себе силы для того, чтобы бороться и дальше отстаивать свою невиновность в этих преступлениях, которые ему вменяют. Тобто те саме, про що ти казав мені в перші дні, коли затримали, коли ти не міг зустрітися з Асаном, що
тільки варто вам зустрітися, поговорити, і він скаже правду. Він сказав правду, він дуже героїчна людина, правда. І привіт великий передавай родині, дружині, всім батькам його і особисто Асанові. Ми пишаємося тим, що така людина є серед нас, і ми зробимо все, щоб його захистити. І я хочу останнє питання поставити. Там була інформація, ти, напевно, знаєш краще за інших, Айдар Бей, що Європейський суд з прав людини поза чергою буде приймати якась скарги, якраз скарги по цих справах. Це правда? І що ви будете робити зараз? Я сегодня в беседе со следователем сказал ему, если он еще не знает, о том, что Европейский суд принял заявление в порядке регламента и правила 39, так как, во-первых, Асана забрали в неизвестном направлении неизвестные лица, не было информации о нем, к нему не допускали защитника независимого, которого он сам выбрал, они навязали. Порушення, багато порушень процесуальних, да, і в тому числі... Огромное количество, и Европейский суд затребовал у правительства Российской Федерации выполнение этих условий. Я думаю, что это тоже было таким вот важным, ключевым рычагом, который дал эффект защитника, которого он хотел, а не которого ему дали. И более того, сейчас должны вообще провести медицинское освидетельствование, потому что Асан не жаловался, что у него болит вот левая часть тела, он подозревает, что с ребром что-то не так. У него приступы, он спит и во сне думает, что он задыхается, и его сокамерники будут постоянно. У него проблемы со стулом, я буду так говорить, он не может уже неделю сходить в туалет, как он сказал. То есть все эти факты, они были указаны, и Европейский суд затребовал эту информацию. У нас тоже потребовали информацию касательно обращений, мы эту информацию предоставили. Но вот до 23 сентября нам дали срок, до 29 сентября правительству Российской Федерации. Я думаю, что был определенный эффект в этом обращении, и по сути это обеспечивает безопасность Асана от каких-либо воздействий дальнейших. Я надіюся, що це так і буде. Айдера, дякую Айдеру Азаматову, адвокату, який був з нами на прямому зв'язку з тимчасово окупованого Криму. І це ми як про звичайні речі говоримо, да, вже. Але це ж просто жах, коли держава просто відкрита, причому в присутності адвоката, ФСБшного адвоката, вони ж катували його в присутності адвоката, якого вони йому надали насильно. Да? І він казав, а коли той кричав і казав, що ви робите, то адвокат сказав, це наша нормальна практика. Бачите, насправді система Радянського Союзу і зараз Росії ані трохи не змінилась. Ми можемо так само проводити паралелі, коли катували Стуса і адвоката. За Івана Грозного не змінилося там нічого. Медведчук, і він так само гірше за прокурорів вимагав покарання для українського поета. Так що ми бачимо, що Росія насправді робить все те, просто вдосконалюючи тортури щодо людей. І насправді те, що ми не ми, а, наприклад, в суспільстві дорікають, от Америка не хоче воювати. Насправді, воювати проти Росії зброєю небезпечно, тому що Росія зараз знаходиться в гострій стадії психозу, побідобєсія. Її треба послабити і морально, і фізично. А її послабити можна, знаєте чим? Бити в саме слабке місце, яке є у Росії як ядерної держави і мілітаризованої до абсолюта. Дотримання міжнародного законодавства і права. Вони тут дуже слабкі. І Путін це розуміє, він не дурна особа. Ми можемо казати, що він психований, ми можемо називати його деспотом і вбивцею. Але насправді він не дурна людина. Він розуміє, що він може бути притягнутий до міжнародної відповідальності в кримінальному суді в Гаазі. І тому він заздалегідь вніс зміни в Конституцію, що нібито він і
міністр позбавляється будь-якої адміністративної і кримінальної відповідальності, і внутрішнє законодавство має вищу вагу, ніж міжнародне. Ви розумієте, про що? Тобто нам не потрібно, щоб американці сюди їхали дивізіями. Тут мають працювати білі воротнички, юристи американські, допомагати українцям готувати матеріали документального цього Цікава думка. фіксування злочинів проти українців на окупованих територіях, на нашій території. Причому це має бути це тотальне фіксування. Тотально. Так. І ми маємо просто неперервно на всіх міжнародних майданчиках наголошувати, що Росія вчиняє міжнародні злочини, військові злочини, воєнні злочини. Вона вчиняє злочини проти прав і свобод громадян. І вона має просто потерпати, як загнаний ведмідь. Його треба загнати, його не треба годувати. І він хай смокче свою лапу, але не пасеться на чужих територіях. Це можна зробити саме через те, щоб бити в найслабше для Росії місце. Дотримання і виконання міжнародних угод. Через арешти активів, через притягнення до відповідальності причетних осіб до вчинення таких речей. Вище військове і політичне керівництво. Вони всі родини тримають і статки за кордоном. Є величезний інструментарій, як їм робити боляче. Причому не виходячи за рамки міжнародного Політичної права. волі немає. І якщо ми, от тут я хотів би наголосити, що Україна через те, що саме ми зараз найбільше потерпаємо від агресії Російської Федерації, має бути засереддям кумулятивної уваги всього світу, демократичного, цивілізованого світу, щоб формувати той порядок денний і послабити Путіна до того рівня, коли він буде позбавлений влади, посади і постане перед... Ну ми це ніби робимо. Андрію, як щоб нас почули? Наші зусилля. Я не кажу, що ми не робимо. Ми правильно робимо. І адвокати всі роблять. І на кожному майданчику вони наголошують. Це дуже подражнює Кремль. Бачите, що... При слові Крим, в нього взагалі там падуче починається. Так, в них просто починає піна з рота лізти, навіть там у цих волошених, товстих, оцих усіх пропагандистів, усіх політиків топових Кремля, і пересічного навіть росіянина, якщо смикнути, якщо починати правильно формулювати питання, вони розуміють свою недолугість і безґрунтовність позиції, що вони окупували Крим. І починають або образами, або істерикою заперечувати це. І от я вважаю, що от якраз консолідація всіх міжнародних зусиль має бути не тільки в силовій допомозі Україні, а в формуванні потужної юридичної спільноти, яка врешті-решт послабила Росію до рівня неспроможності погрожувати світові не тільки ядерною, а будь-якою звичайною важкою зброєю. Абсолютно погоджуюсь. І це було б дуже гарним уроком і врівноваженням цього порушеного балансу. Але зараз що ми маємо, Андрій? Зараз ми маємо звіт Газпрому про те, що вони готові постачати газ в Європу. Причому там ціна вже там 830 євро за... Це штучна ціна. Штучна. Це вони показують, що ми керуватимемо. Просто як захочемо, таку ціну встановимо. Але не так. Через неостаточну сертифікацію цього Північного потоку-2 є величезний інструментарій, як не дозволити, врешті-решт, сертифікувати навіть готовий цей Північний потік-2, не дозволити його використовувати на 100%, не дозволити. Є багато юридичних моментів, де Росія не здатна буде брязкати зброєю, погрожувати ядерною зброєю, погрожувати танками, есмінцями, підводними човнами. Тому що слабка позиція, і Україна насправді це довела, коли подала тоді до Стокгольму і примусила Газпром програти. А зараз як? Німеччина погоджується, Польща проти, але... Складна ситуація. Ви розумієте, ми дуже багато дорікаємо назовні, не роблячи на повну свою домашню роботу, я вважаю. Я вважаю, що оце дещо іноді інфантильна думка українців, що нам хтось винен щось брати для нас робити, вона інфантильна, вона дитяча. Це така, знаєте, у нас після Радянського Союзу ми страждаємо патерналізмом, що нам хтось має щось зверху давати, а ми маємо просто толерувати ту владу. Оце, знаєте, остаточне явище пострадянського такої отрути і вихаркування Савка. Я вважаю, що ми насправді маємо зосередитись дуже чітко, що ми відповідальні самі за свою долю. І насправді Рід'ярд Кіплінг, коли писав про Мауглі, він дуже чітко сказав, що це хоча
казка для дітей, які ми читаємо їм на ніч або розповідаємо, щоб їм було цікаво. Там дуже потужна думка, що закон джунглів ніхто не відміняв. Він був військовий, до речі. Да. Він доводить, що нація, щоб мати союзників, має бути сильною. Ну, як Ми не як можемо Ізраїль. Ось дозволити собі сучасний розкоші приклад бути Ізраїль. слабким. Ну, Ізраїль же приклад гарний для нас. Обалденний, вибачте мене, обалденний приклад. Вони, знаходячись в абсолютно жорстких умовах зовнішнього цього протистояння, змогли вибудувати таку внутрішню і зовнішню політику, яка гарантує їм, що вони завтра прокинуться в державі Ізраїль. Жодна з країн, з якою вона межує, не здатна зараз нанести непоправної шкоди Ізраїлю. Хоча вони проводять достатньо серйозну, в тому числі з розробкою ядерної зброї, просто цільові програми щодо знищення держави Ізраїль. Але вони навчились дуже складною історією, дуже величезними жертвами. І про це є дуже класна зараз вийшла книжка Ронена Бергмана «Восстання убій первым». Я бачив її нещодавно. Дуже класна книжка. Я її прочитав на одному диханні, і я вважаю, що вона дуже цікава з того розуміння, як вище політичне керівництво держави і кожен пересічний громадянин має ставитись до того, якою має бути наша держава, як ми можемо її захистити, кожен у своєму місті. У нас, на жаль, такого нема. У нас дехто вважає, що Росія насправді не ворог, що нібито то окремо політики чубляться. А просто моя хата якщо з краю, забрати політиків, то тоді у нас нібито все наладиться. Ні, не наладиться. Треба розуміти небезпеку, в якій ми існуємо. І якщо не чесно не віддавати відповіді на питання, ми ніколи не будемо шукати правильних відповідей. Якщо ми заперечуємо реалії, в яких існуємо, ми ж завжди будемо блукати в якихось уявленнях про те, як має бути, ніколи не перебуваючи в реальності, щодо якої нам треба серйозно по-дорослому ставити собі питання. Що ми можемо зробити сьогодні, щоб завтра прокинутися в державі Україна? Але Ізраїль – це дуже мілітаризована держава. Дуже. Там мирне життя, все працює, економіка працює, наука працює, медицина працює, але кожна людина будь-яких політичних поглядів, вона знає, що якщо Ізраїлю не буде, то її місце в морі просто. Чи в землі. На кладовищі. Так. А іноді в нас, на жаль, вони прожили Голокост, да. і їх це Голокост раз, і війни всі за незалежність і інші, 22, здається, чи 20, чи 22 тисячі людей, вони кожного знають поіменно, які загинули за Ізраїль. І ми знаємо поіменно, хто загинув за Вони реально дивляться на той світ і не перебувають в ілюзії. В ілюзії, що хтось буде за них воювати. І американці жодного разу за них не воювали. Вони допомагали, але воювати ні. Вони мають держава Ізраїль має Сполучені Штати як дійсно союзника, дуже потужного. Вони мають дуже потужну роботу з єврейським лоббі в Сполучених Штатах. Вони вміють розбудовувати таку зовнішню політику, яка дозволяє їм отримати технології, співпрацювати в безпековій сфері. Ну, вони довели свою надійність, перше, свою спроможність. Безумовно. Друге, і ми теж спроможні. Навіть не побоюсь цього слова. Конкуренцію в цих питаннях. Але насамперед вони довели, що цю допомогу вони не кинуть. Просто на полі бою вони не кинуть, тому що вони дійсно хочуть воювати і захищати свою країну. Мені боляче чути, коли українці кажуть, що вони втомились від війни, що вони не вірять, що Путін нападе. Хоча Путін напав на нас коли ніхто не вірив 2014 року. Що вони перебувають в певній такій ілюзорній безпеці, і їм не треба приймати жодних рішень, як захистити свою країну. Отстаньте від мене політика. Андрій, в мене є одна ідея. Мене болить серце. От я б дуже хотів, щоб ці люди позбулись у цих рожевих, зелених окулярів, оцієї інфантильності, прийшли, хоч мали, коли там вихідний день, прийшли до стіни пам'яті на Михайлівській на соборі, от є стіна пам'яті тих, хто загинув, захищаючи нашу країну з 2014 року. І просто почитали от коротенькі оці... Подивіться в очі. Да, подивіться хлопцям в очі, якою ціною ваше безпечне життя ними гарантовано, їхніми життя. Ну, по-перше, і тоді у нас змінилась, знаєте, оця ментальна установка нації, я вважаю. Щоб ми перестали тішити себе ілюзіями, що ми про щось домовимось. Або ми будемо воїнами, які захищають свою землю і виборюють своє майбутнє, або нас перетравлять, і ми перестанемо існувати. Приклад, наочний приклад. Росія була багатонаціональною, Радянський Союз, а потім правонаступниця Російська Федерація, була багатонаціональна, більше 100 народностей. Де ці народи? Вони зникли, Росія їх знищила. Немає їх. Немає, не існує.
Вони всіх русифікували, вони знищили мову, вони знищили народності, вони їх перетравили. А ті манкурти, які відріклися від своїх Вони ще гірше за предків, росіян. вони якраз і використовуються Російською Федерацією для скоєння злочинів, в якості зрадників, для брудної, нікчемної роботи, яку годуються робити навіть самі росіяни. Андрію, у мене є до вас таке запитання, нікому його не ставив, але ви людина досвідчена, ви ж військовий аж там з якогось року, там, ну, все життя 90. військовий, майже все. Ще, да. Да. Ізраїль, крім всього іншого, там зброї, там технології, да, він ще має таку річ, як загальний призив в армію. Тобто і жінок, тобто і дівчинок, і хлопців призивають в армію. Кожен громадянин має... Да, на своєму місці, звісно. Там ніхто не каже, що якщо дівчинка не хоче бути там снайпером чи там пілотом, да, військовим. Дуже серйозний професійний відбір, схильності до тої або принаймні вона може бути медиком, принаймні вона може бути тилово забезпечена, тилове там щось. Да? І кожен знає своє місце. Кожна людина причетна до армії. Тому ставлення до армії в Україні досить хороше, ну, найкраще за всі часи. Але все ж таки причетність до армії не всі відчувають. Ось як ви думаєте, чи не доведеться нам, зважаючи на такі обставини, як збільшення фронту північного аж вдвічі, да? Тобто фронт загальний став вдвічі. Про це Зеленський каже, про це всі кажуть, да? з урахуванням білоруського сценарію аншлюсу, що нам доведеться якийсь військовий зобов'язок на жінок також накласти. Ну, у нас і насправді ще за минулого парламенту, в якому я мав честь бути народним депутатом, ми запровадили певну гендерну рівність, коли дівчата так само почали військову службу. Так, зараз більше, ніж в французькій армії у нас жінок, до речі. І у нас насправді дівчата вихваляються не тільки своєю красою і спроможністю виконувати бойові завдання, але дійсно вони є надійними елементами нашого сектору безпеки і оборони. Ну, а щодо обов'язкової служби? Я бачу найбільшу слабину, скажімо, саме в інформаційній підготовці і вихованні нашої держави. В тому контексті, щоб ми чітко розуміли, що відбувається, і готовність наша до дій. Я би на певному елементі ввів у навчальну програму школи більш серйозний елемент, наприклад, тактично-військово-медичної підготовки, щоб кожна людина, потрапивши в якусь складну ситуацію, мала можливість надати будь-кому допомогу і хоча б у врятувати школі, життя. в універі, в технікумі. Збільшуючи рівень професійності на кожному з етапів. Дійсно, нам треба розуміти, що навіть якщо завтра, або от зараз Путін пішов на самоізоляцію, бо оточення почало хворіти на ковід, а вони там всі вакцинувалися супутником В, оцим. Я не вірю в це. Очевидно, що цей супутник так само неефективний, як і все, що робить Російська Федерація, окрім військових якихось операцій. Але разом з тим, навіть якщо уявімо собі, що Путін завтра захворіє і здохне, нічого не зміниться по відношенню вищого політичного керівництва Російської Федерації проти України. Вони так само поставлять будь-якого іншого громадянина, тому що росіяни найменше будуть на це впливати, поставлять якогось з оточення кооператива «Озеро» кандидата там Пригожина, будь-кого. Неважливо. Номер 2 буде Путін, який так само буде казати, що Крим – це Росія, що Україна – то ворог, що українці – то бандерівці, фашисти будуть проводити дегуманізацію ворога. І тобто нам треба готуватися протистояти Російській Федерації так само, всерйоз і надовго, як Ізраїль проти арабського світу. Якщо ми цього не усвідомимо, якщо ми не будемо коригувати своє звичайне життя до того, що ми можемо будь-якої миті просто почати знищувати окупанта, який зайде в наші міста, нас знищать. Вони неприховано кажуть, що ми будемо знищувати українців, і 4-5 мільйонів цілком достатньо, щоб нація... Зараз не приховують взагалі. Я ж кажу, вони не приховують, кажуть це під час ефірів. Починаючи від дурнуватого, до речі, корисно було б... закінчуючи і Соловйовим, і там депутатами якимись. Да? І це не можна ігнорувати. Ось. І це, знаєш... Це побєдобєсія, це, загроза. Це дуже добре, що заборонили канали російські і проросійські, майже всі. Але
деякі програми я б показував українцям, щоб вони знали, як до них ставляться насправді, як до них вже ставляться не як та братнього народу, який треба там позбавити хунти там фашистської. Вони вже прямим текстом кажуть, що українці це як народ вороги. Вони це кажуть. Правильно, ці зрадники. цитати, Вони чомусь вважають, що ми когось зрадили. Ну їх напевно. Вони заперечують право на існування України як самостійної держави, а українців як нації. Вони заперечують існування українців, тому що вони кажуть, ми один народ. І це а один народ який? Русско-український? Слухайте, Який в їхньому розумінні ми можемо бути маємо народ? закінчувати. Один руський, правильно. Так. Значить, українцями ми маємо перестати бути. Кримськими татарами маємо перестати Так, бути. точно, да. І таке. Але- Тобто це насправді дуже важливо, щоб люди перестали себе, знаєте, тішити ілюзіями. Оце дуже важливо, щоб ми перестали бути, знаєте, тими, хто вітає в хмаринках. Ми маємо стати на землю і бути готовими її захищати. Тоді у нас буде... На цих словах легендарного комбата Андрія Тетерука ми закінчуємо наш сьогоднішній етер. Дуже вдячний, що Дякую вам. прийшли. Да. І ми... Хотілося виговоритися з деяких питань, тому що турбують нас. Це здорово. Запросимо ще, і ще, і ще. Я вдячний всім, хто нас дивиться зараз і дивиться завжди. І я вдячний дуже всім тим, хто підтримує нас з допомогою підписки на Патреоні. Це не треба казати багато слів, як ви любите Крим, Україну, як ви любите свободу і ненавидите російський рейх. Треба брати участь у його знищенні. І це найпростіший, найбезпечніший для кожного шлях. Це підтримати нашу боротьбу. Ви ж бачите, ми кожен день розповідаємо про війну, про репресії, про тортури, про те, про що інші телеканали майже нічого не говорять. На жаль. Менше за нас набагато. Підтримуйте АТР, ми завжди будемо з вами, ми ніколи вас не зрадимо. До нових зустрічей.